23 серпня у Дніпрі відбудеться святкування Дня державного прапора. Веселі інтерактиви для дітей та дорослих, зона фудкорту та спеціальні майстер-класи від дніпровських майстрів. 24 серпня відбудеться забіг у вишиванках. Козацькі індивідуальні забіги на дистанцію у 2,5 та 5 кілометрів по рідному місту. Для юних козаків та козачок будуть відбуватися забіги на дистанції у 100 метрів, 500 метрів та 1000 метрів. А також відбудеться командні змагання «Козацькі перегони». Старт відбудеться о 9:00 на фестивальному причалі, вулиця Січеславська, набережна. Забіги будуть проходити по центральній набережні міста. Двадцять 24 серпня у аеропорту у Майському відбудеться авіашоу «Вільне небо 2018». На вас чекає тригодинне авіашоу. Запрошені кращі пілоти України, нові трюки і приємні сюрпризи у небі, велика дитяча зона, дитячі гірки, батути, лазертег. А також на вас чекає фестиваль вуличної їжі, більше 30 точок різноманітної кухні, спеціальний гість заходу «Дзідзя». 24 серпня відбудеться вечір українських пісень під гітару. У програмі українські, народні, усім знайомі і кращі пісні з репертуару груп «Скрябін», «The Hard Kiss», «Океан Ельзи», «Бумбокс», «Антитіла», «Джамала», «Христина Соловей», «Злата Огнєвіч», «Тіна Карель», «Казка», «Один в каної» та інші. Автентичний концерт зі смаком. Початок о 19:00, вхід вільний.